Доброго ранку всім. Сьогодні ми вирішили трошечки прогульнутися Boreal парком. Тут є дуже-дуже гарне озерце. І цього року вода просто неймовірно чиста. Це колись було дуже-дуже таке малесеньке озеро, а тепер воно вже люди купаються ось там. Пані Мельник продає по воді. Каже, що вода вже тепла. А ось там уже далеко люди купаються. І ось погляньте чистоту цієї води. Так що цієї неділі буде плюс 37, тож напевно буде дуже-дуже багато народу. Приїжджайте пораніше, щоб зайняти місце. Хоча місця цього тепер буде вистачати, тому що озеро цього року досить широке. Там люди грають у бадмінтон. Я зараз спробую злетіти, щоб показати над дроном, щоб показати, як виглядає Boreal Provincial Park. Чистюсінька водиця. Тьмяних трав твої шовка, ой, доле-доле, у тебе доля нелегка. Високі верби, чом похилились до землі, чому до тебе не прилітають журавлі? Високі верби, чом похилились до землі, чому до тебе не прилітають журавлі? Ой, поле-поле, іще не було ти таким, пусте й голе, скрізь не туман, на чорний дим, тебе спалили, тебе зорали без слугів навкруг могили, і без імен, і без хрестів тебе спалили, тебе зорали без слугів навкруг могили, і без імен, і без хрестів. А в полі роси у зграю збилися граки, лежать покоси, а в тих покосах козаки. У чому винні твої волошки польові, як небо сині, тепер червоні у крові? У чому винні твої волошки польові, як небо сині, тепер червоні у крові? Ой, поле-поле, калина рясно зацвіла, більше ніколи тобі не заподіють зла.
посієм жита і зацвітуть нові сади, будемо жити і жити краще, ніж завжди. Посієм жита і зацвітуть нові сади, будемо жити і жити краще, ніж завжди. Цінуй життя, люби його жвавіше, хай через тебе лиється потік. Ніколи вже не буде, як раніше, як вчора, позавчора чи торік. Дивись на все крізь небо, не зі споду, бо ти подоба Божа, а не гном. Отримуй власну міру насолоди від співу пташки за твоїм вікном. Навчись радіти, це складна наука, шукати в грозах небо голубе. І посміхнись, візьми себе у руки, все зміниться, як зміниш ти себе. Тримай високу планку і ні за що не розсипай перлини між свиньми. Вчини із ними набагато краще, не так, як примудрилися вони. Люби людей, воно тобі вернеться. А якщо ні, то скажеш, ну і що? В той час таке багате буде серце, воно не пошкодує ні про що. Все, що гнітить, хай ляже на папері. Зроби літак, з вікна його пусти, створи високо власну атмосферу і, дихаючи нею, знов рости. От іде родичання Оксани з сусликом. Ей, ти вже дуже близько. Може, щось маєш? Оп. Так. Зараз запалиться ще, ушпилить. Дивися, б він тебе не вкусив. Він може атакувати. Ось така квіточка попалась мені по дорозі. Називається Lady Sleepers. А, ось яка красава. Справді чарівні. Якщо приглянутися до природи, можна знайти дуже багато цікавих речей. Lady Sleepers. Жіночі тапочки по нашому українському. Справді як тапочки. Що роблять бобри? З досить товстими деревами. Я не знаю, яка ціль була цього, але
звалити таке дерево, звичайно, що така маленька тваринка його не потягне. Ну, звалив. Звалив одну і звалив інше. Ось так, перегризти. Це треба добрий мати жувальний апарат. Стріли при виїзді з парку. Пузіки худенькі. Зиму перебуло. Худюсінький звірок. White tail deer називається. Так що, дуже гарний парк. Ось хто там вийшов з лісочка. Ах, ти такий красавець. Такий гарнісінький. Це на Бореал Плейнс. Таку красу можна побачити. Так. Я великий. Чи велика? Ще один. Це, напевно, один з найкращих часів року. Послухайте, як співають жаби. Комарі кусають. Цікаві звуки, правда? А народу вже знайшло. Дітлахи носять воду у відрах. Пляжний сезон відкрився. Тут довго не чекають. Вода ще, правда, трошки прохолодна, але народ на це не зважає. Треба насолоджуватися літом, бо воно дуже-дуже коротке.